23 квітня уважно дивилися на схід і спостерігали за сонцем. Якщо на світанку воно червоне, у туманному серпанку рік буде хлібородним. І якщо ж димки немає, доведеться селянам поле переорювати і засівати заново. Передбачити, яким буде світанок, я, звичайно, не в силах. А ось розповісти, чого чекати від погоди, можу. Адже з прогнозами на четвер, 23 квітня, з вами я, Олеся Вайнер. Вітаю і починаємо. Що ж, у порівнянні з минулою добою синоптична картина майже не зміниться. Сонечко все ще ховатиметься за хмарами, які стануть більш щільними. А ось кількість опадів зменшиться. Середньоденна температура по країні становитиме 11 градусів тепла. Далі поговоримо детальніше про погоду кожному з регіонів. У центральній Україні нічна температура коливатиметься від 3 до 4 градусів тепла денне, від плюс 9 до плюс 11. Хмари почнуть з'являтися на небі ще затемне. Іноді вони будуть відкривати сонечко, але в обід закутають небо своєю пухнастою ковдрою повністю. На півдні термометри вночі показуватимуть 3-6 градусів вище нуля, в день повітря прогріється до 11-17 також тепла. Впродовж цієї доби спостерігатиметься мінлива хмарність, у півдні небо стане зовсім похмурим. Цього дня свої іменини святкують Григорій, Дмитро, Максим, Олександр, Сергій, Федір та Яків. Обов'язково зателефонуйте знайомим іменинникам і привітайте їх. Нехай в житті буде більше щасливих подій, а Янгол захищає від будь-якої біди. У Західній Україні температура вночі становитиме плюс 2, плюс 3 градуси. В день вона коливатиметься від 10 до 11 тепла. У першій половині доби можливі прояснення. Але далі на мешканців чекає похмурий небосхил. На півночі країни нічна температура повітря 2-4 градуси вище нуля, денна становитиме 9-11 також тепла. Весь час цими територіями переважатиме мінлива хмарність. В обід хмари стануть більш щільними, в Сумах піде дрібний дощ. На сході місцеві термометри опівночі показуватимуть від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, опівдні від 9 до 11 градусів тепла. На безхмарну погоду чекати не варто, втім на світанку та ввечері іноді виглядатиме сонечко. Опади можливі лише у Харкові в обідню годину. 23 квітня відзначається Всесвітній день книг і авторського права. Традиції святкування народилися у Каталонії ще в 1923 році. В цей день продавці дарували троянду за кожну куплену книжку. Сьогодні свято поширено в 190 країнах світу. Адже завдяки книгам ми не лише отримуємо інформацію, а й збагачуємося морально і духовно. З наших випусків теж можна багато чого дізнатися, особливо про погоду. На Луганщині вночі очікується 2-3 градуси тепла, по обіді 10 градусів з позначкою плюс. Вже з самого ранку хмари впевнено займуть місце на небі. Час від часу вони відкриватимуть сонце, але опівдні позбавлять цієї привілегії і сховають повністю. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть 3-4 градуси вище нуля, день і 11-12 також тепла, незважаючи на ясну. Ніч, ранок буде досить похмурим, сонечко виглядатиме дуже рідко, а в обід хмари зовсім загородять його непроглядною стіною. На Дніпропетровщині опівночі на термометрах можна побачити 4 градуси тепла, а опівдні 10-12 з позначкою плюс. Ще затемно на небі з'являться хмари. Спочатку вони не закриватимуть його повністю, але вже в день картина зміниться. У Дніпрі в цей час піде дрібний дощ, який ближче до вечора закінчиться. І наостанок дізнаємось, що обіцяють синоптики в столиці України. У Києві температурні показники складатимуть від плюс 4 до плюс 10 градусів. Самого ранку і до пізнього вечора спостерігатиметься мінлива хмарність. У другій половині дня можливий невеликий дощ, втім ввечері він повинен припинитись. Це була вся інформація про погоду на четвер, 23 квітня. Я дуже сподіваюся, що ви дотримуєте самоізоляції і бережете здоров'я. Пам'ятайте про власну безпеку і захистіть не лише свою сім'ю, а й всіх українців. Допоможемо лікарям своєю усвідомленою поведінкою.